Вишневий сік. Краплини на губах виблискують черленим переливом. Б'є ягідним у скронях кровоплину, розбурхує метелики у думках. Солодка мить із ноткою кислинки гойдає в такти з листям вітерець, вплітаючи в заквічений вінець роси ранкової розхристані перлинки. Червневий сад, пронизаний крізь гілля тонкими променями сонячних надій, скуйовдженими хмарками із мрій із запахом чудного дивозілля. І поки береже мене Всевишній, життя тече крізь гаму кольорів, тріпоче серце різнобарв'ям почуттів. В саду солодкі достигають вишні.